Я вважаю, що це питання потрібно вирішувати, як би це не було боляче, як би це не було незручно. Тому що колись була зроблена дуже серйозна помилка. Тобто структура відношень була збудована як ота Пізанська башня в Італії. Зараз ця конструкція може впасти нам на голову. І якщо ми продовжимо спостерігати, як воно там трохи до горизонту йде, ми колись таки отримуємо по голові тим, що було закладено, неправильно було закладено. Ще, мабуть, скільки там, 15-20 років тому. Ви за відкриття ринку землі? Тому що питання є, це як нарив, як гній, який потрібно вскривати, взрізати та вичавлювати. Бо якщо залишити це так, то це буде така, як то мікробіологи кажуть, поживне середовище для розмноження корупції, зловживань та інших схем, які будуть там, у організмі держави, у організмі суспільства, десь там, не на поверхні, які ми не можемо контролювати. Дякую. Микола, будь ласка, ваша думка. Передчасно. Ми зовсім не готові для зміни того стану, який сьогодні є в земельних відносинах. І це починається з першого джерела, бо ми признали, що земля – це товар. Земля – це не товар. Вона не має, скажімо, стоїмості, да? Ціни як такої, класичної. Бо туди ні одна людина на створення цього так називаємого товару, ніхто не вклав ні одної, нічого. Але це стосується всіх природних ресурсів. Це газ у нас видобувається. Всі природні ресурси, але коли там що добивається, там затрати праці йдуть. Тут ніяких для цього нічого не йде. Це не товар в самому класичному стані. А тому говорити про продаж якийсь там, ну немає сенсу. Ми не можемо скласти ціни, яка ціна сьогодні землі. Ми кажемо там 10 тисяч, 12 тисяч доларів в різних країнах. Це за який період? Земля сьогодні сама може дати там десь нам на 8-10 тисяч гривень продуктів, якщо ми туди нічого не будемо вкладати. Ну, посіяли, зібрали. Але ж вона йде мільйонами років. Як вирахувати оту ціну, яка буде за 100 років, за 200 років? Це якась така придумана версія, що треба оцінити, щоб передати, назвати якусь там ціну. Що буде мінятись? Нічого не зміниться. Поміняємо власника, нічого не буде мінятись, бо відношення до землі сьогодні в нас варварське.